Практично все життя зв'язане ви з фотографією. Це мрія збулась вашого дитинства ще стати фотографом? Чи, можливо, в дитинстві хотілося стати кимось іншим? Так, розкажу. Був товариш такий, Юра Полінко, зараз живе в Сумах. Він фотографував, сміна була. І ми до нього приходили, він друкував. Тоді в мене якось не було такого, щоб потягу. Нова він. Вам скільки років було це? П'ятий клас. Давав друкувати, пробували ми, давав фотографувати, пробували. А тоді я цим загорівся в 65-му році. Батьки мені купили, покійний батько мені, смену 8. Це було для мене щастя. Потім, як я став працювати в 67-му редакції, «Зорки 4» купив батько. Тобто, пішло. Тобто, в принципі, других мрій не було? Ні, мрія була. Це, якщо по-чесному сказати, водієм, шофер. Ну, тоді це воно мене пішло і по мотоспорту тягло. Ага. Ну, в общем, я тобі розказував. Ні, потім розкажете. Ага, значить, це таки була інша мрія, була. Але перемогла ця. Я не зразу дізнався, що ви, Борис Павлович, займалися спортом. І багато людей, можливо, і не знають цього, тому саме в цю сторінку вашої біографії хотілося так детальніше так дізнатися. Значить, яким спортом, з якого часу? До САФІ була секція мотоспорту. Очолював її Василь Михайлович Мерчанський, це мій ще дворідний. Мерчанський. Покійний Діма Клименко був, там працював. І оце ми з ним участвували. В області, ми треті-четверті міста з ним в області займали. А я якось мені тут, інколи він мене перемагав, а то я був розапіт, та мене грамоти. Мотоспорт. Фігурне вождіння. Тобто при ДОСААх була техніка відповідна. Так, і оці всі. А де ви тренувались, де мототрек? У ДОСААфі. Ні, це ж не гонки оті. Це не гонки, а що це? Ні, це фігурне вождіння, між тими фігурами. Царство Небесне Юрію Івановичу, прилетів він на участь на спортивному своєму мотоциклі. Як проїхав там по стадіону, а спортивне ж... Гаврилов Юрій Іванович. Так, да, Гаврилов Юрій Іванович. Ага. Він думав, це ж якісь гонки, він же ж такий чоловік, летить. А воно ж між фігурками, куди тим спортивним? Так він зачепив, позбивав, ну ти знаєш. І поїхав. І більш після того він не появлявся. Єдине, я колись приїхав його фотографувати, так він як схватив той чазет чи який спортивний, як начав його... І по ступеньках по клубу. О, ти пусть. А це він робив. Стара я такий видів. По ступеньках вітає. А я ж йому нагадав за ті змагання. А він каже, та то, Боря, не для мене. Блін, по-русски. Це не для мене є. Я 5 років фотограф. У побуткомбінаті? Так, да. Значить так, 67-й, 72-й фотокор, 72-й, 77-й фотограф побуту. Ну, тоді, і тоді знову вернулися. А тоді знову потікало став і заново. Я думав, вже не вернувся сюди, чи там я так привик. Ось теж я там участвував в фотовиставках. Друге, ну там почитаєш, на тому десь. Друге місто в області. Художній фотопортрет. Ті там удивлялись усі. Зловець, Левченко прислав друге місто в області. Портрет художній. Простенька композиція. Дівчинка так. Отак. Я за тим ним фон. Директор покійний Григорій Іванович Бойко. Кабуря нас повели. Це коли ви працювали у БТУ. Та десь в мене та й грамота є. Який рік вже потім. Чи 75 чи 70. Каже, Боря, повели ж нас директорів на семінарі на цю фотовиставку. Біля твоєї Мадони назвали директори Мадоною те фото. Каже, ми любуємося. Як ти так зробив? Покаж мені. Так кажу, Григорій, заходив. Боже, там усі усіщались. Ну, просто, воно може просто ті те, що я сам не бачив. Ага, за спортивність. Тренувався. Лузан Володимир Іванович такий, художник. Він працював в биткомбінаті. Він мені каже, Боря, гирю не займай. Приходь до мене, я буду тобі показувати. І досі вспоминають, кажуть, а ми помним, як ти 71 раз вирвав, оббив тяжов, Петриченко признався. Колись їздимо ж по полям, я з ним, спасіба, 10 років, 7, жнива, возив мене на своїх живлях полом. Ото як до нього, то може відноситься, ну, молодець. Значить, стаю першим чемпіоном з настільного тенісу і
Пудовку вирвав 76 раз. Ну і чемпіоном по гирях, так? Мені тоді було 40 років. Всі удивлялися, що в 40 років я міг навіть ще щось зробити. Тоді вже стає Москаленко редактором. Ми з ним 4 рази їздили на спартакіади наші. Ну, другий раз я чого? А він що робив? Він? Ну так. Да. Грали ми з ним у теніс. Ігею. Ігею. Він теж став. Ну, в своєму вісі я все бачу. Я все время 4 спартакіади, якщо з цієї першої, 5 спартакіад, 76 разів ривок. Було колись троєборіє. Стрільба, лижі, підтягування на турніку. Ну, на турніку десь в мене є і вирізка зорі. Що? А по підтягуванню переміг фотограф Лофицького побуткомбінату Борис Левченко. Юра продає вода в спорткомітеті тоді, трохи працював. Стоїть за цим записано. Ну я ж підтягувався. Воронченко Володя служив в королівських військах. Це мій товариш. Друг дєтства. Що цікаво, мене з ніг не міг ніхто збити. Бланші були, іскри летіли. Я збивав із ніг. Він тоді, це бувало, зустрічались, каже, він мастер спорту по боксу. Значить, що, каже, Боря, помниш? Не міг я тебе збити, а ти ж мене в садку колись збив. Фотокором, чи як твоя посада називається зараз? Фотокореспондент Лофицького району. Да. Ну, це зрозуміло. Скільки років? В газеті? Так. Да. 36. 5 років побут фотограф. А, фотохудожник України. Сергій Іванович Білоусов. Це коли чи тобі присвоїли? 94-му. Тоді дуже строго було. А на якому рівні воно? Як воно присвоювалося? Значить, публікації. Де участвували в виставках. Усе туди Віктор Анатолійович Матосов очолює спілку фотохудожників. Побачив мене по газетах, що я ж переможець, запросив. Сергій Іванович теж в виставках участвував. Це їм, як воно почалося? Що зараз фотокор Микола Михайлович Безнос, зорі Полтавщини, очолював якийсь у Полтаві методичний центр. І почав нам оці запроси на виставки. Інколи я й перві міста займав, інколи призером, інколи нічого не займав. Ну, я так зрозумів, що ви десь навчалися, про це трішки розкажи. Двохрічні курси. Двохрічні, заочні. Це народний, без виїзду в Москву. Заочний народний університет іскусств. 79. А тоді ще я закінчив 84-му повищений курс. Перший комп'ютер був в АТП, двоєчка. Денисенко Саша на ньому працював, це що? Ти знаєш Денисенко? Знаю, чесно. Павленко Наташа за нього писала, я фотографував. Двоєчка. Він нам показував, набирав. Зоря, чи. Чудеса. Ми ж дивимося. Боже. Тоді Коля Кириченко писали за нього. Мене ніколи гонорари не привлікали. Я просто, ну це, зрозуміло. 71-й рік, театр. Лофиця. А що в Лофиці театр був? Дерев'яний. Так я ж не знав. Я ж не Лофицький. Кириченко, Назарій Яренчук. Це фоторужьом я знімав із 15 метрів. Фоторужьом, воно лежить, ну, вже, а дорогу це позірували, їй було 45 років. Вирівих іскрів цих. Ну ти ж у курсі, що це вони куми покійному Тарасенко, Олексію Тимофійовичу. Оскар, Спартак Мішулін, покійний в Домі культури, Оскар Волін. Цього вже нема, за цього я не знаю. Це вже в новому будинку культури. Uh-huh. Сидів я там, де фонарі на першому ярусі, я там сів, туди заліз і фоторужьом теж. Це без пишки, десь так клівка, яка якісна була. А тепер оце страдаєш. Світне, що мені кольорове робить? 6 хвилин і он совду з усами вже готовий. Ага, і, ну, а далі поїхали до наших часів, я там дивився. Ага. Першого президента Кравчука фотографував уже як не президентом він був, вже як був Кучма. Кириченко нам в 94-му році, депутат бувший в нас, дав гостьові квитки, ми приїхали туди. Нам сказали з Москви, оце сюди ви маєте право, не туди, не туди. В перерві виходить Кравчук, бесідує, Кириченко справа. Сфотографував, зліва Кравчук, далі той. Так, приїздить Кучма на ярма. Так само я пробрався, охрана не пропускав, все я ж. Кучму теж сфотографував. Ющенка, 26 липня, 2008. Як я не віднувшись до президента, це моя робота. Ну, та це зрозуміло. Ти стоїш на порозі
уже 60-річчя. Так, 7 місяців до пенсії. Так, 60-річчя. Дасть Бог здоров'я, підеш на пенсію чи все-таки лишишся і будеш працювати? І навіть якщо така буде ситуація, що я піду на пенсію, не залежить ще від мене, я шкоду не брав. Дома все в мене є. Оті шкодки кольорові, це вже дома. Рукою синою взяв 2 роки тому. Зразу дружина на мене кричала, а тоді бачив, нема діла, я ж виставки друкую вдома. Борис Павлович, що вам дає фотографія, окрім того, що це ваша професія? Для мене робота, це я пам'ятаю мої слова, не тільки заробіток. Я роботою наслаждаюся, чи як сказати. Оцим, я думаю, все. Для мене робота – це справжнє щастя.